О 10-й годині розпочалася панахида за бійцем у храмі Покрови Пресвятої Богородиці. Вічна пам'ять і вічний покій нашим героям, полеглому воїну Володимиру, побратимам його, всім захисникам Донецького аеропорту. Ці дні ми творимо їм пам'ять. І всім нашим воїнам, які на сході України, тій російській агресії, щоб України віддали свої життя, як жертву любові за нашу батьківщину Україну, за свій український народ. Щиро дякую вам за присутність, за молитву за їхні душі, за ту підтримку, яку ви виявили матері Володимира, яка вже от четвертий рік несе той тяжкий хрест, отих тяжких втрат. Об 11-й після завершення відправи рідні, близькі, громада села та побратими бійця відвідали його могилу. За Володимира можу сказати тільки прекрасні, світлі слова, бо це справді була людина доброї душі, людина, душа нашої була батареї, бо справді людина дуже цінувала всіх нас, допомагала один одному, ми всі один одному допомагали, і в тому числі він, бо зараз тільки можу сказати біль, сум і рана, яка, напевно, не буде заживати багато років. Мама загиблого Володимира Труха Ольга розповідає, її син з перших і до останніх днів був на Майдані. Як тільки отримав повістку, пішов служити у зону бойових дій на сході України. Він їздив туди часто в аеропорт, бо він привозив і відвозив на ротації, і так привозив, відвозив продукти, і дуже багато, кажуть хлопці, ходив пішки, просто носив воду, бо їх 12 чоловік, ми стояли в пісках, в тяжких умовах проживання, то, що я вже тепер знаю з часу, з фотографій, з того. І мені тоді теж подзвонили, що дуже море 200-х, це було 15-те число, це було тяжкі бої, це були останні дні аеропорту. І він поїхав своїм побратимом з Київщини, з Шостаком. Це не було ні його машини, ні його екіпажа, але просто він сів і поїхав. Добровільно поїхав на смерть, 22 роки, добровільно поїхав на смерть. Ми мали забрати поранених, але не доїжджаючи до входу в новий термінал, мінометом влучили в машину і його ще витягнули туди, під стіни терміналу, але... Тарас Бурак, Юрій Багрій, новини.